Центр дистанційного навчання Міжнародного економіко-гуманітарного університету імені академіка Степана Демінчука. Доброго дня, слухаю вас. Доброго дня, Сергій Віталійович. В мене така проблемка. Я хотів би повторно здати тест з предмету стратегічне управління. Можна мені нарахувати ще декілька спроб? Так, будь ласка, скажіть своє прізвище, який ви курс? Четвертий курс, економічний факультет, спеціальність менеджмент організацій. Так. Так, все, зараз і хвилинку перевіряю. Так, дійсно, ви попроходили всі курси на цьому предметі, але ваша оцінка складає 4. Так. Ви хочете її покращити на 5? Так, звісно. Тоді поступаю наступним чином. Я зараз вам відкриваю 2 додаткових спроби для проходження тестів. І впродовж цих пару днів постарайтеся знову пройти ці тести для покращення свого результату. Добре, дякую.